генерал-майор радянської армії, який потиснув руку генералу армії УНР. Прихильник комунізму, якого закрили в психіатричній лікарні через критику СРСР. Військовий, політичний в'язень та правозахисник. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на каналі «ЮА Культура» будемо говорити про співзасновника української гельсінської групи Петра Григоренка. Шпигунство, шантаж, нічні арешти, тиск і політичні вбивства. В условиях окупації захистити права кримських татар неможливо. Він був дуже чутливий до кривди, особливо до кривди інших народів. Зробив відомим ситуацію щодо кримських татар. Власне, завдяки Григоренку кримські татари бачать в українцях не ворогів, а соратників. Якщо в приватних розмовах мене запитують, чи можливо, щоб людина різко і по-справжньому змінила свої погляди, ну, скажімо, вона підтримувала партію Януковича, а потім почала співпрацювати з Майданом, то я пригадую Григоренка. Він був членом комуністичної партії, дослужився до звання генерал-майора і справді служив Радянському Союзу. Але його життя кардинально змінюється після того, як він публічно починає критикувати владу. Чому так сталося? Що з цього вийшло? Ми поговоримо з істориком Олександром Алфьором. Олександре, привіт! Привіт, Софія! Дуже влучне порівняння, як на наш час. І тема, насправді, надто унікальна для комуністичних реалій того часу. Справді, з усіх відомих мені постатей, які зробили щось схоже, я можу пригадати лише Хвильового. Але його розчарування Союзом закінчується самогубством, а не довгою боротьбою. Ну, а для Григоренка це два ув'язнення в психіатричних лікарнях і постійні судові процеси. І у ролі підсудного, і у ролі громадського захисника. Але про це ми поговоримо за мить, а спочатку я хочу показати... Що думають кияни про Григоренка? Справді так, ти все знаєш. Дивимось. А знаєте, хто такий Петро Григоренко? Не знаю. Ні, не чула. Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Ще не вчили, так. Да. Ну, чути чула, але хто не скаже. Петро Григоренко? Ну, трохи чув. Був він як протестних якихось заяви робив. Я Петра Григоренка в нашій військовій... громаді дуже широко відома. Так, це генерал, який зробив відомим ситуацію щодо кримських татар і протестував проти несправедливої їхньої депортації з Криму. А ви чули, що таке українська гельсінська група? Колись вчила по історії. Так, щось можете сказати про неї? Чесно, не пам'ятаю вже, правда. Гельсінська спілка, вона утворилася при Радянському Союзі. Правозахисна діяльність, так. Це був початок. Народний рух України, це всі вони з гельсінської спілки пішли. Українська гельсінська група. А доводилось, може, чути ім'я генерал Петро Григоренко? Совєтський час, правозахисник? Ні? На жаль, мені зараз дуже соромно, що, може, я не знаю історію України, але, на жаль, нічого такого не чула. А, можливо, чули ім'я генерал Петро Григоренко? Ні. Українська гельсінська група? Ага, ні, не чула. Не чула, так? Не чула, все. Дякую. Про що можна далі говорити? Дякую. І не дивно, що його ім'я малознане. Українець Петро Григоренко переважно діяв у Москві, а потім в еміграції. Але саме він був співзасновником української правозахисної організації, а саме Української гельсінської групи. А була ця організація дієвою? Звичайно, впливу вона мала у рази менше, ніж сучасні українські правозахисні організації. Та й інструмент впливу у Союзі відрізнявся. Можливості були інші. Але ж тоталітарна держава вважала себе чи не найдемократичнішою у світі. Так навіщо їй був потрібен правозахист? Дійсно, Конституція СРСР була добре написана і вважалася у всьому світі однією з найпрогресивніших. Якби ж її ще й виконували. Власне, гельсінські спілки та групи і були ініційовані через регулярне порушення прав людини і цієї ж Конституції СРСР. А от гельсінські групи, гельсінські спілки, від чого походить ця назва? Вона походить від міжнародних гельсінських угод, укладених після Другої світової війни. І держави, що її підписали, зокрема Радянський Союз, зобов'язувались дотримуватися прав людини. До речі, у нас є матеріал про правову та політичну ситуацію в Союзі та такі от гельсінські групи. Дивимось.
Після завершення Другої світової війни ситуація у світі залишається напруженою. Совєтський Союз прагне до розподілу сфер впливу над іншими країнами. Створюються маріонеткові комуністичні уряди в низці держав. Поряд з цим СРСР підтримує міжнародні домовленості, як-от зобов'язання з питань прав людини і основних свобод. Для комуністичного режиму, що продовжував політичні тиски та репресії проти власних громадян, такі дії – формальність. Свідома інтелігенція в Союзі та в державах під комуністичним протекторатом гуртується довкола захисту прав людини. Створюються правозахисні спілки та групи. У західний світ через посередників потрапляє інформація про утиски, репресії у СРСР. Комуністична верхівка всіляко протидіяла цьому та посилила дію репресивної машини. Правозахисна діяльність в Союзі стала об'єктом чергових нападів влади проти тих, хто намагався захищати права людини. Бачу, що в Союзі найбільше впливу мали саме волонтерські правозахисні організації. Вони передавали інформацію міжнародним правозахисним місіям, а ті, у свою чергу, підтримували або надавали допомогу тим, хто цього потребував. У одній з передач нашого циклу ми вже говорили про подібні ситуації. Ну, наприклад, підтримка Василя Стуса міжнародним ПН-клубом, письменницькою правозахисною організацією. Або звільнення Йосипа Сліпого завдяки клопотанням католицької церкви. На жаль, щастило не всім. Успішні кейси зі звільнення українців Союзу були радше винятком. Скажімо, Ігор Помиранцев, коли згадував, що Союз позбавив його громадянства і депортував разом з сім'єю, дійсно був радий, що його визнали за єврея. Якби був українцем, то його просто б вислали у табори. Але діяльність гельсінської групи в Україні була доволі успішною. Саме так, правозахисники до останнього висвітлювали порушення прав як конкретних людей, так і цілих народів. Ну, наприклад, Григоренко став очільником кампанії «За повернення на батьківщину одного з корінних народів України». Точно, пригадую. Власне, завдяки Григоренко кримські татари бачать в українцях не ворогів, а соратників. Про це згадував Мустафа Джемілєв, колишній керівник кримського меджлісу. Але знаєш, ми з тобою говоримо про репресії СРСР, але я не можу не проводити паралелі з сучасними подіями. Так, Російська Федерація стала не лише спадкоємицею майна СРСР, але й репресивних методів у своїй діяльності. Шпигунство, шантаж, нічні арешти, тиск і політичні вбивства. Розуміючи це, ти можеш добре уявити, в яких умовах працював Григоренко. І от про ці умови у нас є спогади людини, яка знала особисто Петра Григоренка. Ого, дивимось. Я мав щастя бути з ним знайомим. Петро Григоренко був не просто генералом. Тобто не штабним генералом, а бойовим генералом. Він пройшов війну. Це був заслужений чоловік. І якщо він, бойовий генерал, вирішив вступити у дисидентський рух, значить цей дисидентський рух був морально виправданим. Приходжу на помешкання до Петра Григоренка, зустрічає мене він, його дружина. Радісні, усміхнені, починаємо ми говорити. З перших секунд мені здається, що я знаю цю людину усе своє життя. І він мене огорнув таким теплом і при цьому таким якоюсь такою гідністю. Так, для мене була дуже важлива його етична постава. А він бачив, він був дуже чутливий до кривди. Особливо до кривди інших народів. Тому він, скажімо, підняв великий скандал, коли в Москві не хотіли в нього прийняти телеграму, яку він посилав мені до Києва, написану українською мовою. Але мені здається, навіть більшою ілюстрацією його етичної постави була його підтримка кримським татарам. І я пригадую собі, як він говорив кримським татарам про те, що і ви не чекайте, коли вам дадуть це право повернутися. Повертайтеся, це право є у вас. І оця постава етична була для мене дуже важливою. Вона так само скеровувала мене в той напрям, щоб своє дисидентство подавати і озвучувати через призму етичної позиції. Знаєш, я за це пригадую скандали, коли ветерани Великої Отечественної не хотіли пускати на парад вояків УПА. А тут генерал радянської армії позує для фото і потискає руку генералу армії УНР.
І навіть більше. Павло Шандрук – головнокомандувач Української національної армії, яку раніше більш знала за назвою 14-та гренадерська дивізія зброї СС «Галичина». Але уже на той час Григоренко був позбавлений і паспорту СРСР, і офіцерського звання. Так, він став громадянином світу, був позбавлений остраху за свої слова та вчинки. Між іншим, він навіть став викладати, адже свого часу він ледь не захистив докторську дисертацію. На заваді тоді стали репресії. А коли Григоренко потрапив у немилість влади? Відразу після його виступу у 1961 році на 20-му з'їзді Компартії. Тоді генерал порушив питання, що партія відійшла від ленінізму. Тобто, сучасною мовою, соціальні ліфти для молоді були закриті, право виборче було порушено, ну і перестало виплачуватися гідні заробітні плати. Наскільки я розумію, це аж ніяк не могло сподобатись партійним діячам. А вже ж. Григоренка на тому ж партійному засіданні позбавляє депутатського мандата через політичну незрілість. Виписують партійні догани і відправляють на службу подалі. Але Григоренко не зупиняється і створює об'єднання, до речі, справжнє, невигадане спецслужбами для звинувачення дисидентів – спілка боротьби за відродження ленінізму. І Компартія це спустила йому з рук? КДБ арештовують Григоренка у 1963 році і починається його перший судовий процес. Власне, скільки я пригадую, він на той час вже доволі відома постать. Тобто його не садять в в'язницю, а відправляють на примусове лікування. Як справжнього захисника вчення Леніна – до Ленінградської психіатричної лікарні. Саме там він знайомиться з російськими дисидентами і завдячуючи яким після виходу з ув'язнення він починає отримувати та читати сам видав, в якому говориться про реалії Совєтського Союзу та злочини. І навіть сам пише памфлет, у якому описує помилки головнокомандувачів Совєтської армії під час Другої світової війни, особливо ж про репресії та жорсткий час Сталіна. До речі, Григоренкова дружина Зінаїда, яка була головною його підтримкою впродовж життя, теж була ув'язненою сталінських таборів. Але ми повертаємося до самвидаву, бо саме звідти Григоренко дізнається про депортацію кримсько-татарського народу. І стає їхнім захисником. Саме в той час розпочинаються громадські рухи серед кримських татар, яких сталінською спецоперацією за одну добу у 1944 році виселили з Криму. Про причини і наслідки депортації у нас є сюжет. Дивимось. Неподалік від урядового кварталу столиці розташовано Кримський дім. Простір, що об'єднує людей довкола культурної, освітньої та правозахисної діяльності. І саме тут, в центрі кримської культури в Києві, ми дізнаємося про одну з найтрагічніших сторінок історії кримських татар – депортацію 1944 року. Чому кримських татар з батьківщини у 1944 році виселили? Як це сталося? Буквально тезисно. Офіційна совєтська пропаганда, указ комітету оборони, якого говорила, що в то время, коли весь совєтський народ боролся там з фашистськими захватчиками, кримські татари співпрацювали з нацистами. По суті, це була етнічна чистка. Цілею Кремля було сделать Крым чисто русским пределом. Потому что потом уже после крымских татар выселили несколько других национальностей. Сперва 18 мая нас депортировали, а потом греков, армян, болгар. Як ви вперше почули ім'я Петра Григоренка, в якому контексті і коли з ним змогли налагодити зв'язки свої? Было как-то 72-летие Алексея Костырина. Петр Григоренко был его другом. И вот он нас его познакомил. Там постоянно присутствовала крымско-татарская делегация в Москве. 100-150 человек. И мы в одном отеле, Алтай, по-моему, назывался, в Москве, решили устроить его день рождения. А он заболел. Не мог встать, и прислал на этот вечер своего друга, Петра Григоренко. И вот это первая встреча с ним. И произнес свою знаменитую речь там по поводу крымско-татарской проблемы. К
перестаньте просить. То, что положено по праву, не просят, а требуют. В отношении вашего народа был совершен геноцид, преступление. Что интересно, его речь у нас, муж написан почти в каждой семье, она была, мы там его распространяли так. Ну, Григоренко потім дуже активно став допомагати кримським татарам, так, і він був на справах судових, підтримував. Ну, вообще, его дом в Москве, в улице Гагарина было, это был своего рода штаб кримських татар. Григоренко практически стал лидером всего диссидентского движения. Знаете, вот мы как-то к арестам, голодовкам, к смерти как-то более привыкшие были, потому что диссидентское движение. А он каждый арест так глубоко воспринимал. У ніч з 26 на 27 лютого 2014 року невідомі у військовій формі захопили адміністративно-політичні центри півострова, Верховну Раду Автономної Республіки Крим та Раду міністрів АРК. Над ними були зняті українські прапори та вивішені російські триколори. Так почалась окупація Криму Російською Федерацією. Напередодні представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, організував мітинг на підтримку територіальної цілісності України під стінами кримського парламенту. Це була остання масова демократична вулична акція до сьогодні у Криму. Якщо ми зараз торкнемося питання Криму, то яка боротьба за політв'язнів проти окупації ведеться зараз на сучасних умовах? В условиях оккупации защитить права крымских татар невозможно, потому что этот народ выступает против оккупации. А на сегодняшний день где-то 10% крымских татар уже переехали в материковую часть Украины. И этот процесс, к сожалению, продолжается. Як ви думаєте, методи діяльності сьогоднішніх російських окупантів по відношенню до корінних народів такі самі, як були тоді, в 50-ті, 40-ті роки, 60-ті? Ну, немножко хуже, наверное. Ну, советская же власть, она была, имела разные этапы. Ну, даже в 37-е годы таких вот тайных похищений, убийств не было. Там была процедура убийства, будь то тройки, там что-то людей расстреливали. А тут, ну, правда, последние вот годы уже не практикуются, но 14, 15, 16 год просто людей выкрадывали и исчезали. А сейчас доходит до пыток, пытают людей, чтобы он дал расписку о том, что будет сотрудничать с ФСБ. Ну, где-то 95%, мы подсчитывали, обыски все-таки проводятся у крымских татар. Сьогодні Крим перетворюється на військову базу Російської Федерації. Його культурні та історичні шари знищуються. А у російських тюрмах та на території окупованого Криму нині 124 політв'язні, переважно кримські татари. Боротьба за півострів та його корінний народ триває. Отже, після приїзду у Ташкент на підтримку процесу над кримськими татарами Григоренка заарештовують вдруге. І вдруге доправляють на психіатричну експертизу. Проте ташкентська експертиза визнає Григоренка психічно здоровим, що, звісно, не подобає совєтській владі, і вони доправляють генерала на повторну, більш кваліфіковану експертизу до Москви. Цього разу лікарі не вчинили помилки. А ось другий арешт Григоренка спричиняє акції підтримки по усьому світу. А також кримські татари починають акцію протесту під Ташкентським судом. І не тільки у Ташкенті. Григоренка підтримують масово в багатьох містах Совєтського Союзу. І навіть більше. Норвезькі студенти, які навчалися у Москві, прикували себе у центральному універсамі і розкидали листівки із закликом звільнити Петра. А ще я знаю, що в той період його працю «Думки душевнохворого» передають на Захід, де вона публікується, а в Британії знімають за її мотивами фільм. Так і було. Григоренко відпускає через приїзд у Союз президента США Річарда Ніксона у 1974 році. І начебто відпускають на лікування до Штатів. Проте це квиток в один бік.
після приїзду до Штатів його позбавляють громадянства, а отже і можливості працювати правозахисником на території Союзу. Але в екзилі він не склав свої руки і продовжує працювати. Тоді ж мала місце і зустріч із генералом Української Народної Республіки, про що ми говорили раніше. Так, а він працює ще з Радіо Свободою. Разом з Надією Світличною вони видають вісник, і він долучається до роботи Української гельсінської групи, створення якої він співініціював. До речі, дуже добре, що ти згадала про Українську гельсінську групу, адже про неї у нас є сюжет. Увага на екран. У 1976 році у Москві на квартирі дисидента Олександра Гінзбурга проходила зустріч іноземних журналістів. Микола Руденко, колишній фронтовик-письменник, оголосив про створення Української гельсінської групи. Він і став керівником. До групи доєдналися Петро Григоренко, він став представником групи в Москві, Левко Лук'яненко, Ніна Строката, Іван Кандиба, Мирослав Маринович. Згодом до групи доєдналися Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл. За кілька днів Руденко публікує лист до людей доброї волі, де сформульоване головне завдання групи – сприяти виконанню гельсінських угод у ділянці людських прав. Для цього члени групи збирали факти порушень прав людини та передавали відомості. Вже за місяць почалися перші обшуки серед членів-засновників групи. Руденка, Мариновича та Лук'яненка засудили на 12 років таборів. Практично всі члени УГГ були заарештовані за сфабрикованими кримінальними обвинуваченнями і засуджені до максимальних термінів покарання. Попри це, до кінця 1980 року Українська гельсінська група оприлюднила 30 меморандумів, декларацій, маніфестів та звернень про порушення прав людини в радянській Україні. У 1988 році на 50-тисячному мітингу, що відбувся на площі перед Львівським університетом, звільнені з концтаборів члени Української гельсінської групи проголосили утворення гельсінської спілки. Як на мене, одна з найголовніших функцій держави – це захищати свободи громадян і дотримуватися прав людини. Без цього неможливо уявити сучасної демократичної країни. Ти маєш рацію. Але в нашому світі, де навіть діти знають, що таке популізм, правом людини прикриваються люди, які несуть шкідливі ідеї для суспільства та країни. Ну, наприклад, антивакцинаторство чи руський мір. Для того, щоб правильно використовувати термін «права людини», потрібно знати і розуміти історію правозахисного руху і також, в яких умовах працювали чи працюють зараз правозахисники, щоб зробити світ кращим. А також життя Петра Григоренка доводить, що навіть одна людина здатна змінити історію цілого народу. Отже, сьогодні в програмі «Культові українці. Незалежні люди» на каналі «Ю Культура» ми говорили про дисидента, який відстоював права корінного народу України – кримських татар. Людина, яка критично ставилась до всього світу, але не побоялась сказати, що політика однієї з найбільших тоталітарних держав того часу є хибною. Він був співзасновником однієї з найдієвіших правозахисних організацій в Україні – Української гельсінської групи. А допомагав нам у цьому розібратися мій співведучий, історик Олександр Алфьоров. Разом із ведучою Софією Чи. Отже, це програма «Культові українці. Незалежні люди». Побачимося на каналі «ЮА Культура». На все добре. До побачення.